П'ятниця, 22 вересня, в ефірі новини міста. Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! У Хмельницькому сьогодні відбулася чергова акція «Поверніть героїв додому». Вона збіглася з річницею великого обміну військовополоненими. Нагадаємо, рік тому у ніч з 21 на 22 вересня до України повернулися понад 200 захисників. Серед них, зокрема, оборонці «Азовсталі». Досі у неволі перебувають тисячі українців. Тож хмельничани не припиняють виходити на вулицю, щоб привернути увагу суспільства і якнайшвидше повернути усіх захисників додому. Чекаємо наступних обмінів, тому що, на жаль, за певний період часу ми вже говорили з родинами наших військовополонених, якийсь вакуум виник. Якщо раніше постійно ми бачили системні обміни, то сьогодні складається таке враження, що Росія свідомо зриває обміни, що Росія свідомо все робить для того, щоб ми не знали, в якому стані знаходяться наші військовополонені. І насправді це дуже кричуща проблема, тому що світ живе своїми хвилюваннями, бідами. І якщо ми сьогодні не будемо захищати, не будемо голосом тих, хто сьогодні в полоні, світ про це забуде. Власне, самі громадяни України про це забудуть. Тому, попри всі випробування, я просто захоплююся тими матерями, які їдуть з віддалених куточків нашої області, для того, щоб тут одну годину часу показати перехожим, нагадати суспільству про те, що війна триває. Сертифікати про здобуття професії електрозварювальника отримали 15 хмельничан та вимушених переселенців. Більше 2 місяців вони відвідували безкоштовні курси. Їх у місті відкрили завдяки програмі розвитку ООН в Україні та за фінансової підтримки уряду Німеччини. Спочатку опанували теорію у ВПУ номер 11, згодом здобували практичні навички на базі електротрансу. Прийшов на навчання, побачив об'яву у громадському транспорті нашого міста, фахових робітників наша країна буде потребувати. І зварників, я думаю, дуже багато потрібно буде для відбудови нашої країни. До нас на підприємство з 24 липня прийшло 15 практикантів, які були залучені і закріплені до виконання самих елементарних робіт із зварювання. І варто зазначити, що із 15 осіб 4 показали високий рівень здобутих кваліфікацій, і це дало змогу видати їм сертифікати достроково. І усім їм було запропоновано працевлаштування на нашому підприємстві. Вони були залучені до відновлювального ремонту практично 3 машин. І складніших видів робіт, і, можна сказати, більш простіших. Хмельницькі рятувальники виявляють полії в сухостою за допомогою дронів. Раніше такі рейди влаштовували спільно з екологами або муніципальною дружиною. Але вже близько місяця роблять це самотужки. Завдяки приладу ДСНСівці швидше реагують на порушення. Після фіксування диму виїжджають на місце підпалу та складають на паліїв адмінпротокол. Нагадаємо, мінімальна сума штрафу – 3060 гривень, максимальна – 6120 гривень. З початку року в міській тергромаді виникло 135 пожеж. І 40 з них – це пожежі в природних екосистемах. Тому ми щоденно проводимо рейди щодо запобігання виникнення пожеж в природних екосистемах, шукаємо паліїв та притягаємо осіб до адміністративної відповідальності. Мінімальна сума штрафу на громадянина – 3060 гривень. Якщо ж максимальна сума штрафу, то 6120 гривень. А за те саме порушення на посадову особу якогось підприємства, установи, організації від 15 300 до 21 420 гривень. З дронами ми працюємо близько місяця. Після того, як пройшли всі навчання, ми були забезпечені дронами і практикуємо тепер рейдові перевірки за допомогою дронів. Це
дуже, скажімо так, ефективно, швидко і якісно. Раніше ми їздили по населених пунктах, по кожній вулиці, дивилися, слідкували. А зараз просто взлетіли над населеним пунктом і ми бачимо 4-5 осередків пожежі, ставимо, видно, яка вулиця, де координати, і відразу їдемо туди. Як поводитися під час зустрічі з незнайомцем у ліфті? Кому телефонувати, якщо чужі люди стукають у двері квартири? Що робити з підозрілим предметом на вулиці? У Хмельницькому щодня для учнів перших-четвертих класів шкільні офіцери поліції розповідають про 10 правил безпечної поведінки. Розробили їх в рамках всеукраїнської програми «Школа і поліція» у 2018-му. Зараз додали нові правила. Нині урок безпеки відбувся в одному з четвертих класів початкової школи номер 1. З нашої практики, якщо ми говоримо про дітей молодшої школи, з цілого класу максимум одна дитина може знати номер телефона батьків, а як правило, і та не знає. Тому батьки не завжди можуть все передбачити і все навчити дітей. І наша задача – звернути увагу на різні моменти. Ми моделюємо ситуації, в які, як правило, потрапляють наші діти або можуть потрапити. До прикладу, дитина загубилась, як діяти? Знати на пам'ять номер телефон когось з батьків, знати навчальний заклад, діти не знають, в якій школі вони навчаються. А знати, як називається клас, адресу проживання обов'язково, все це допомагає нам швидко встановити батьків. Враховуючи повномасштабне вторгнення в Україну, нашу зараз ситуацію, ми особливу увагу звертаємо дітей на невідомі предмети. Ми навчаємо їх, якщо річ нам не належить, ми її не чіпаємо, проходимо далі або повідомляємо відповідні служби. І так у такій ігровій формі. З моделюванням різних ситуацій, з використанням презентації різних наочних предметів, ми дітей навчаємо, як себе поводити. Одружилися після 9 років спільного життя. У Хмельницькому побралися на нацгвардієць та його кохана. Виїзну церемонію для них організувала волонтерка Олена Ярошенко. Всеукраїнський проєкт «Кохання перемагає» жінка започаткувала ще у 2016 році. За цей час в його рамках влаштували весілля для понад 50 пар. Олександра Семенюк продовжить. Він хвилюється та чекає на свою наречену, вона зі сльозами на очах йде до свого майбутнього чоловіка. Нацгвардієць Андрій та його кохана Юлія вирішили одружитись після 9 років спільного життя. Познайомились тут, в Хмельницькому, на дискотеці. Мріяли, уявляли, щоб всі гості зійшлися, щоб було все добре. І чудовий день, не було тривог, щоб було все добре. Андрій – учасник російсько-української війни. Зараз у відпустці, але наприкінці тижня відправиться на фронт. Виїзну церемонію для пари організувала волонтерка Олена Ярошенко. Всеукраїнський проєкт «Кохання перемагає» жінка започаткувала ще у 2016 році. Вони звертаються до нас, і ми вже повністю одягаємо наречену. У нас є багато суконь, мені дуже шкода, що вони не працюють, не радіють дівчат. Ми намагаємося зібрати команду. В Запоріжжі просто величезна команда, навіть настільки величезна, що там, де конкуренція, хто буде на наступне весілля робити торт, або хто каравай, бо ти на це робила, то я на наступне. В Хмельницькому важкувато ми збираємо команду, тому якщо весільники, будь ласка, приходьте до нас. Це наша така вдячність нашим хлопцям за те, що вони ризикують життям, і ми можемо з вами подарувати їм цей найкращий день. На щастя та хорошу долю молодят заквічують вінками. Під весільною аркою, яку оздобили вишитими рушниками, наречені обмінюються обітницями та обручками. Цією обручкою я заручаюсь тобою, і всі хай бачать, що я кохаю. В присутності рідних, близьких і друзів я оголошую вас чоловіками-дружиною! На свято запросили найрідніших людей. З подарунками та обіймами кожен із них вітав молодят. Від щирої душі бажаємо вам довго і щасливо прожити, мирного неба, ще діточок народити, справжніх українців і щасливої вам долі. Головне – любові. Будуть що хай щасливі і мирного неба над головою. Дівчина Леся – це медик з Азова, з Азовсталі, яку ми чекали багато місяців з полону. Вона перед Новим роком вийшла і дочекався її синочок. І коли вона чує про наш проєкт, вона відгукується завжди. А цього разу вона сказала, в яких кольорах весілля? Я говорю, в нареченій біле-червона сукня. Від мене буде подарунок. І оце її подарунок, який сьогодні я буду дарувати молодятам. З 2016 року Олена Ярошенко разом із іншими волонтерами влаштувала весілля більш ніж для 50 пар. Олександр Семенюк, Марія Шевчук, Новини міста.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!